Уже з 1 вересня черкаські родини при народженні дитини отримуватимуть пакунки малюка. Таке рішення прийняли у Міністерстві соціальної політики напередодні. Окрім одягу та інших важливих для дитини речей, пакунок міститиме інформаційні матеріали для батьків. Вартість такої допомоги – близько 5 тисяч гривень. Про це інформує сайт «Інфоміст». У Мінсоцполітики наголосили, пакунок малюка з безповоротною адресною соціальною допомогою видаватиметься по одному на кожну дитину. Отримати його зможуть батьки, родичі або ж патронатний вихователь дитини. Набір із 25 необхідних речей для новонароджених надаватиметься кожній родині при виписці з пологового будинку.